Конопляний марш свободи цими вихідними відбувся під стінами Кабміну. Його організували кілька громадських організацій, що опікуються правами тяжкохворих людей. Вимагали дозволити використання канабісу у медицині. Така практика нині існує в 19 країнах світу. Марихуану застосовують як сильне знеболювальне на останніх стадіях раку та СНІДу, а також при епілепсії, розсіяному склерозі та ДЦП. В Україні наукові досліди з коноплею заборонені. Если есть возможность легализировать это лекарство, которое дала нам природа, именно для того, чтобы облегчить участь людей, которые имеют право последние месяцы своей жизни чувствовать себя людьми и радоваться каждому дню и радовать своих родных, то почему нет? Человек в таком состоянии, когда ему уже ничего не помогает, когда никакие уколы ему не помогают, ни димедрол, там, ни что там ему еще колят, если он так мучается, то очень странно разрешать опиоиды, но запрещать коноплю.